Зараз до нашого ефіру долучається наступна гостя. Це Ольга Герасим'юк, голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, вітаю вас. Вітаю, доброго вечора. Добрий вечір. До звільненого від окупантів Херсона повернувся зв'язок, уже працює українське телебачення, але ми знаємо, що росіяни зруйнували у місті телевежу. Як це тепер позначиться на роботі телевізійників, зокрема на подачу сигналу? Ну, рашисти перше, що роблять, вони руйнують вежі. Ми знаємо, це було на Київщині, по київській вежі був удар, пам'ятаємо, у Рівному, у Вінниці, вежі на Сумщині, на Луганщині. Ну, і тепер, звичайно, в Херсон ми бачимо це. Звичайно, мовлення повернеться безпечно тоді, коли відбудуться всі ці роботи, про які ви зараз розповідаєте, і розмінування, оскільки рашисти не лише руйнують, вони заміновують будівлі. Знаєте, сьогодні ми мали зв'язок із нашим представником Національної ради в Херсоні. Вже сьогодні ми можемо говорити про те, бо раніше я не могла собі дозволити в ефірі казати про те, що він перебуває на тій території, його шукали окупанти, він був під загрозою, доводилося переховуватися, але звідти намагався передавати нам усі дані про те, що відбувається, що потрібно людям, як повідомити, яку інформаційну підтримку потрібно надати. Ми, як могли, зв'язувалися з ним. Сьогодні він вийшов вже із звідти. І, ну, треба сказати, що наше представництво, до речі, розграбоване. Там сидів вагнерівець, завдяки чому тільки стіни цілі, решту все вивіз. Ми сьогодні завозимо туди, передаємо колоною гуманітарною все обладнання, для того, щоб ми могли також підключитися до цієї роботи. І сьогодні ми опитуємо, наш представник там у Херсоні, де має зв'язок, опитує всіх мовників, хто готовий працювати, в якому стані зараз інфраструктура. Як відомо, що нам потрібно буде дуже багато допомогти, повернутися мовникам туди, хто цілий, тому що багато є невідомих моментів, на жаль, і про людей також. Ну, зараз у Херсоні можна дивитися наш марафон «Єдині новини» на частоті 92 МГц, слухати українське радіо, якщо, звичайно, є електрика, бо там є вже зараз потужні передавачі, вони стоять на Миколаївщині, їх надали Україні наші польські друзі, які завжди першими кидаються на допомогу. Ясно, що інфраструктура зруйнована, і там, де з'являється інтернет, дуже раджу шукати українське радіо, через застосунок Дія шукати наш марафон. Можна слухати і дивитися українське таким чином. Єдине, що безперечно, це потребує ще трохи часу. І впевнена, що ми якнайшвидше зможемо це зробити, так як це сталося на Харківщині. Всі знають, що там залишили після себе рашисти, але з кожним днем українські канали стають ще доступнішими. Наприклад, у понеділок у Куп'янську на частоті 107.3 радіо «Нова Лайн» ФМ запрацювало, це наш ліцензіат, вони до війни поставили нове обладнання, звичайно, втратили через війну, але знайшли кошти, людські ресурси, вже вийшли в ефір. Це приклад того, як швидко ми намагаємося туди повернутися до наших людей. Пані Ольго, якраз ви згадали про кошти, а чи є вже розуміння, от скільки саме грошей знадобиться для відновлення трансляції на звільнених територіях? Ну, наразі, за попередніми підрахунками, ми весь час опитуємо наших мовників, за попередніми підрахунками збитки оцінюються в 463 мільйони гривень. Більшість втрат – це Маріуполь, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Снігурівка. Ми втратили обладнання у 84 компаній, 20 компаній повністю втратили обладнання. У нас є 89 поранених, є загиблі 4 колеги наші загибли на цих територіях і зникли безвісти, 5 про них ми нічого не знаємо. Ну, на жаль, ці цифри також не остаточні. Рашисти постійно знищують студії, трощать, викрадають обладнання, руйнують будівлі. Але ми всі втрати підрахуємо, всі ці кошти будуть, сподіваюся, повернуті, в тому числі і через майбутні репарації в Росії. Ми ведемо постійні переговори з іноземними партнерами. До речі, для того, щоб поновити втрачене, ми
проводимо роботу. Ось нещодавно у нас був зум із ЮНЕСКО про гуманітарну допомогу для мовників, апаратурою, спеціальним обладнанням, генераторами веземо туди. Там, де, до речі, де компанії змогли встановити вчасно генератори, зараз поновлюється мовлення. Ну, а там, де ситуація гірша, ми туди намагаємося підкинути. До речі, Івано-Франківщина зараз завдяки благодійній допомозі Балтії та Польщі отримала передавачі для українського мовлення. В Тростянці, ми вже про це розповідали, Сумщина, мовлення вдалося відновити за допомоги і головного рабина України, який своїм коштом дістав рідкісний кабель для радіомовлення, і тепер Сумщина має тростянецьке мовлення. Отже, ми стараємося робити все як найпотужніше, ні дня не стоїмо на місці. І, до речі, 2 години тому ще в одному місті відновилося мовлення. Мені повідомляють, у Калуші на Івано-Франківщині 2 години тому, після позавчорашньої ракетної атаки рашистів, уже є мовлення. Тому, як наші бійці швидко зачищають території, так і ми з вами зачищаємо цей інформаційний простір від пропаганди цієї всієї зарази росіянської. Пані Ольго, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Це надважливо, як сам телевізійник, як розумієте. Я теж розумію, що це дуже зараз важливо, особливо в цій ситуації. Я вітаю вас з минулим святом, вже вчора, напередодні. Це Ольга Герасим'юк, голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення, була у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного вечора за можливості.